Два бар'єри, місток, дерев'яна колода, кількаметрова металева драбина. Такі перешкоди повинна подолати кожна команда. Хоч маршрут доволі нелегкий, та чотирилапих ніщо не зупиняє. Щоб навчитись такій вправності та швидкості, кожна службова собака проходила відповідну підготовку. Більше того, усі чотирилапі – учасники чемпіонату Нацполіції з багатоборства кінологів, переможці у своїх областях. Ми довго готувалися до цього дня, майже півроку будували вольєри, приводили до ладу кінологічний центр, змонтували нову смугу перешкод. Приїхали найкращі кінологічні команди з усієї України. Це від Донецька до Закарпаття. Серед учасників – німецькі вівчарки, лабрадори, ротвеллери. Сьогодні вони хизуються своїм вмінням, а от у повсякденному житті ці чотирилапі – незамінні помічники поліцейських. Наші службові собаки щоденно, цілодобово виїжджають на місця злочинів. За 8 місяців цього року нашими кінологами, службовими собаками було здійснено близько 16 600 виїздів на місця злочинів. Та із за їх допомогою було розкрито вже близько 7 800 злочинів. Тому це не просто показові виступи або собаки, які красиві. Це службові собаки, які щоденно виконують свої обов'язки по охороні громадського порядку. Також близько 20 кінологів щомісячно виїжджають в зону виконання бойових дій в АТО. В зоні антитерористичної операції вже побувала і учасниця чемпіонату з Полтавщини. Собака вихована та досвідчена. У розшуковій роботі їй немає рівних, розповідає інспектор-кінолог Сергій Пронь. Собаку звати Ася, порода в неї німецька вівчарка. Її предки були завезені в Україну із Словаччини. Придбали її в Івано-Франківську, зараз проживає в Полтаві, у нас вдома. Я її знаю з трьохмісячного віку, зараз їй 5,5 років. Все время вона зі мною, весь час вона зі мною, постійно на роботу, постійно з роботи разом. В розпліднику вона не перебуває. Це справжній друг, член сім'ї. Вперше бере участь у таких важливих змаганнях півторарічний Боско. Порода собаки – бельгійська вівчарка Малінуа. Ці чотирилапі досить розумні та серйозні, каже її наставник. Нас запросили на такі змагання, це у нас перше випробування. Буде важко, бо тому що умови трошки інакші, як наші. Смуга, він привик до своєї смуги, тут трошки по-інакшому зроблено. Ну, надіємося на хороший результат. Вони більш витриваліші, енергійні, можна сказати, за німецьких вівчарок. Дуже хороші, піддаються дресируванні дуже добре. Ну, собака характеризується дуже спокійна, не агресивна. Окрім смуги перешкод, кінологи позмагаються у виконанні комплексу вправ загальної підготовки, а також будуть затримувати умовного правопорушника. В останній день відбудеться й нагородження переможців.